Тренінг «Активні продажі. Максимальний результат» допоможе освоїти нові дієві технології успішного продажу. Тренінг закупівлі на 100% «Ефективні переговори з постачальниками» розповідає про сучасні методики ведення переговорів зі стратегією і операційною ефективністю компанії. Забезпечити максимальну віддачу персоналу навчать на тренінгу коучинг у роботі керівника. Підвищуємо результативність підлеглих. Як підвищити мотивацію до праці та професіоналізм власними силами компанії, розкажуть на тренінгу «Корпоративний тренінг своїми силами».